Доброго дня, шановні глядачі, всі рибалки, рибоїди. Вітаю вас, Чернівецька область, Лопушно. Друзі, да, ви скажете, ви тут вже були. Лютий місяць цього року ми заїжджали в гості, Олексій Петрович нас запрошував. Приїхали, я пам'ятаю, що в сніг, було дуже холодно. Але в інкубаційному цеху ми побачили, як народжується життя. Бачили цю личинку стрункової форелі, харіуса. І ось півроку, і за моєю спиною живі рибки чекають на випуск водойми. Відкриваю таємницю, в цей раз будуть зарибнювати Закарпатську область, річку Тиса. Ну, а саме чому в цей раз буде зарибнутися Тиса? Бо річка Дністер через свої притоки вже зарибнулася дуже багато разів, саме форелью. До речі, Олексій Петрович, 32 роки, незмінний директор. Це його дитя виховано і на сьогоднішній день, на жаль, це у нас залишився єдиний державний рибоводний завод, який за кошт держави зарибнює наші річки і водойми. Олексію Петровичу, я так пригадую, план був на 24-й рік 225 тисяч форелі, якщо я не... Значить, дивіться, згідно технологічних нормативних розрахунків, наше господарство може вирощувати в рік 220 тисяч екземплярів всіх лососових видів риб. Всіх. Всіх. Скажемо, на той період, коли ми робили перші зйомки, ми показували інкубаційний цех, де було, де йшов процес осінньо нерестуючих струбкової форелі. Тобто якраз був личинковий період. Ну, з того часу вже пройшло, ну, скажімо, півроку. Ну, за цей час ми не тільки займалися струмкою форелі, а весною проводили весняно-нерестуючу компанію. Весняно-нерестуюча компанія – це такі види, як дунайський лосось і європейський харіус. В цьому році нам вдалося зробити інкубацію європейського харіуса. За рахунок того, що нам вдалося все-таки в минулому році закупити живі корма, а іменно харіус тільки можна проводити інкубацію після того, як він буде харчуватись на живих кормах. Не сухим кормом? Не сухим кормом, тільки живими кормами. І цей рік, слава Богу, у нас вийшло, і ми маємо цього літку харіуса. Але, Олексію Петровичу, навіть сьогодні ми їхали до вас, і в Чернівецькій області було 37 градусів у затінку. Ну, до вас піднялось 28. Але все одно це температура, яка, ну, на мій розсуд, вона заважає виживанню наших рибок. Відповісти можу просто так, що це і критична температура для наших холодноводних лососових видів риб. Критична. Скажімо, вже останні роки, я вже говорив в минулому, що останні роки дуже важко вирощувати наші холодноводні лососові види риб, тому що ці останні роки сильно змінився клімат. Піднялася температура, температурні режими. Відповідно, і вода, яку ми користуємося, теж піднялася. Ну, а допустима вода, скажімо, хоча б було до 20 градусів. Ну, скажімо, для форелі до 23. Ну, для харюса, скажімо, хоча б до 20. Після 20 він вже починає хворіти. Тобто, дуже важко, особливо в цей рік, нам було... Температурний режим набагато вищий. Набагато вищий. Ну, не дивлячись на це, ми все-таки зуміли підготовитися до цього періоду. От ви вже бачите, що ми, от, скажімо, зробили покриття для цього роботно-маткового полівля. От, затінки зробили, підвели додаткову воду. Компресори працюють? Так, зворотну воду запустили, кисню докупили більше. Коротше, все робили для того, щоб зберегти роботно-маткового полівля для майбутнього вирощування аборигенних лососових видів. Ну і дуже, не дивлячись на ці важкі умови, все-таки вдається нам в цьому році випустити нормальну кількість струмкової форелі. І як я вже сказав... План виконуєте? План, скажімо, якщо при плані 200 ми заплановували, плануємо, скажімо, якщо вийде, в межах 240-245 тисяч екземплярів. А також, як я вже сказав, і європейський харіус,
позапланово, бо ми не планували план, тому що, ну, так як ті роки ми не мали корму купити в зв'язку з війною. І не знали, чи в нас вийде, тому що там тільки трижеві корма. Ну, слава Богу, вийшло. Це поза плану вийшло в межах 8 тисяч. Ми плануємо запустити європейського харюса. А також, як я вже сказав, ми виростили і дунайський лосось. Планові 20 тисяч. Ми плануємо його вселити в державні водні об'єкти. Друзі, дуже чудово. Ну що ж, а на нас чекає дуже цікава подорож нацпарками Закарпаття. Саме там ми будемо випускати те, що виросло Олексій Петрович, водойми нашої неньки України в річку Тиса. Так, це наша фінальна робота. За рік. Яку ми пропрацювали дуже, працювали натхненно над тим, щоб це все виростити. І це фінал нашої роботи, річний показник нашої роботи. Олексій Петрович, ще одне питання у мене. А для того, щоб вирощувати не 240, а півмільйона, що вам треба? Ну, дивіться, по-перше, я вже не раз піднімав питання, потрібно все ж таки робити реконструкцію цього старого заводу. От, по-перше, треба реконструювати цех підрощування, реконструювати систему водопостачання, от, обладнання новенькі, технології якісь новенькі, покращити в цілому все це, зробити реконструкцію. І думаю, що для цього потрібні капітальні видатки, які ми не отримаємо за останні 20 років ні копійки. Я думаю, ще в нас все попереду, друзі. Тобто, ну, гарна справа. Всі дуже хочуть бачити цю стрункову форелю, бо всі кажуть райдужна, а райдужна форель – це не наша форель. Ну, наша форель – це саме стрункова форель. Її набагато чаще і вирощувати, і вона більш примхлива до погодних умов. Харюс – червона книга, лосось – червона книга. Ну і от, дякуючи Олексію Петровичу, я все ж таки розумію, що дуже скоро ми будемо бачити її в водоймах в достатньому обсязі. Райдужна форель – це не є суб'єкт вселення в державні водооб'єкти. Тільки аборигенні види. Так. Ну, ми кажемо про державну програму. Підкреслюю, все це робиться за державний бюджет. Да. Єдине господарство. Так. А що чекає на нас далі? В 3 години ночі підійдуть машини. Ми будемо загружати наших маків. До речі, яка навізка? Значить, у нас нормативна навізка, так і згідно нормативи, 3 і більше грама. Так, 3 і більше грама. Значить, у нас буде нічна погрузка, буде зроблені контрольні заміри. Так. От, і пішла загрузка. Через вагу машини підготовлені з киснем і загрузка. І відправка до місць вселення в державні водні об'єкти. Ну, а чому ми будемо робити це саме вночі? Температура. Треба їхати. Да. Швидко не поїдеш, але треба доїхати, поки не буде пекти сонце, щоб у нас не було... Нормальна логістика, щоб да, було. Так, да, щоб ми довезли все в цілості і сохранності, бо дуже буде шкода людського труда Олексія Петровича і робітників, якщо, не дай Боже, ну, вона буде гинути в дорозі. Так що чекаємо ранку, грузимось і відправляємось в наші нацпарки Закарпаття.
ж, друзі, переходимо до самої головної частини нашого івенту, тобто зарибнення струмковою форелею притока річки Тиса. Поруч зі мною Бреза Юрій, начальник управління Держрибагентства Закарпатської області. Пане Юрію, дякую, що запросили. Ми вже побували на заводі. Подивилися, як виросли наші рибки з тих маленьких личинок, яких ми бачили в лютому місяці. Все чудово. В 3 години ночі почали загрузку, завантажили наш автомобіль. Ну, скажімо, 60 з половиною тисяч рибок. Рибок посадкового матеріалу. Так, посадкового матеріалу привезли. Поруч з нами це приток Тиси. Так. Це річка Теребля. Теребля. А саме чому от річка Теребля? І мені цікаво, і думаю, нашому глядачеві теж. Ну, хочу сказати, що всі річки, не тільки річка Теребля, ми ще сьогодні з вами побуваємо і на річці Тересві, є колискою струмкової форелі. Ну і не тільки струмкової форелі, це колиска і лосося дунайського, а також харіуса європейського. Місце, де ми зараз знаходимося, це територія національного парку Синевир. Природного. Природного національного парку Синевир. Я би сказав, що це родзинка Закарпаття. Дійсно, Синевир, друзі, хто ще не побував, обов'язково треба приїхати. По-перше, дуже гарно розвинута інфраструктура. Є що подивитись і є де відпочити. Заробляти ми будемо, почали заробляти річку Чорну ріку, її притоки, не саму річку, а Чорну ріку. Показали з дітками, пробували там заребляти, тобто показали, як воно заребляється. Мальок, оцей рибопосадковий, не випускається в основну річку, відпускається в її струмочки. Так, тому що в струмочках вона не має хижака, який зразу буде її ганяти, десь її вбивати, з'їдати. Там вона має свою кормову базу, піднімається. Струмкова форель, вона росте дуже повільно. За рік вона набирає 100 грам. Якщо у порівнянні з райдужною форелією, то райдужна форель за рік може набрати 300 грам. Ну, я хотів сказати, що все ж таки наша риба, наша форель, це саме струмкова. Райдужна форель – це все ж таки інвазійний вид, який був завезений і дуже непогано тут себе почуває. Ну, по-перше, його набагато легше і зробити з нього малька, і виростити, і випустити воду, він більше набирає вагу, але по своїх властивостях все ж таки струмкова форель на декілька порядків вище. І по смакових якостях, і споживчих якостях. Тобто, так. Тому все ж таки, так як це державний рибоводний завод форелеви Лопушного, то він займається виключно струмковою форелью. Та іншими риборегенними видами риб, які притаманні для Карпатського західного регіону. Ти зараз хочеш відкрити всі карти, це буде на потім. Ми потім відкриємо далі карти, але ми кажемо про інші аборигені, ми не кажемо про які. На нас чекає ще одне зарибнення, але буде воно через декілька днів. Тому давай трішечки збережемо таємницю. Збережемо таємницю. Ще що хотілося сказати, що райдужна форель, вона не тільки інвазивний вид для нашої території, для Закарпаття. Її, в принципі, вирощують тільки на рибогосподарських наших форелевих господарствах. І вона використовується
для ресторанів, для це, рибоводний завод Лопушно – це завод, який вирощує ту рибу, того, ту стрункову форель, яка… Того гатунку, яка потрібна нашій природі для збільшення популяції. Ну і скажімо, неспроста був вибраний все ж таки національний природний парк Синевір. Тут всі умови для того, щоб ця форель прижилась. Це не перше вже заведення, я так рахую. І ми вже бачили, підходили до води, ми бачимо, що на оцих перекатиках і лосося бачили, так, і форельку бачили під рошу. Тобто все чудово, риба є, друзі. Ну, якщо ми знаємо, харіуса ловити не можна, це червона книга. Лосося – червона книга. То ловити форель струмкову можна, але, пам'ятаємо, 25 сантиметрів, ну і 3 кілограми ніхто не відміняв. Не відміняв, так. Добова норма лишається 3 кілограми. Але закликаємо всіх дуже ставитися поважно до природи і зберігати її, а не використовувати її як харчовий продукт для цього. Для того є в нас райдужна форель, і кожен зараз може собі дозволити таку рибку, як форель. Ну, а якщо вам ви злапали чи піймали форель струмкову, робіть як спортсмени. Зловив, сфотографувався, відпустив. Хочеться ще відзначити, що не дарма вибираємо такі локації для зариблення, тому що з Національним природним парком Синевир ми співпрацюємо давно. Охорона того рибопосадкового матеріалу, який зараз буде випущений і буде ще випущений сюди у притоки річки Тереблі, він охороняється і нами, і природним охороною природного парку. При спільній співпраці ми відмічаємо, що в процесі нересту до нас в процесі нересту риба йде, форель піднімається на нерест до тих місць, де була вона випущена мальком. Ну, це дуже чудово, дійсно, а підніматись тут є де. Вона йде саме як лосос через перекати, через пороги, наперекір всьому. Піднімається, відкладає там ікру. І ту ікру теж ніхто не може з'їсти, тому ми і приїхали сюди, щоб випустити так наших мальків. До речі, на важкою 3 грами. Це вже ви побачили досить така сформована рибка. І в неї є всі можливості дожити до того, яка вона стане чи товарною, чи гарним трофейним ловом. Ну, товарною і вона, думаю, не стане. Не стане, я да, хочу не стане. Заперечити, тут, вона може бути трофеєм. Тут, скажімо так, не проводиться промисловий вилов, слава Богу. Тобто вся риба буде розмножуватись і приносити профіт. Нагадую, 60,5 тисяч особин сьогодні буде випущено водойму. Доїхали вони дуже чудово. До речі, поки ми їхали до Закарпатської області, було прохолодно, був затінок, плюс 18, плюс 20, і ми довезли. Відкрили перший бак, бачимо, жодної риби не загинуло у нас. Ну, ми не гаємо часу, бо кисень вже відключен, рибу ми достаємо в пакетики, ви бачили діточки її, як випускали. А зараз це будуть робити працівники парку та рибоохоронний патруль. А також дітки і представники органів місцевого самоврядування. Бачили, ми рибу з баків перегрузили в такі пакети. Ну, це не бікбек, а такий пакетик, напевно, літрів на 30, на 40. Вони з киснем теж. Привезли ми їх зараз в урочище. Водичка чистенька. А ви мене запитаєте, на що ми оці мішки зараз поставили у воду? Я так рахую, для того, щоб наша рибка адаптувалась, пережила стрес, бо дійсно дорога була далека. Майже 300 кілометрів від Лопушни ми їхали до Синевіра. І потім вигружали, перегружали. Стрес у риби є. Плюс вона ще трішечки охолоне. Да, тут вона охолоне. Набереться температури води, яка є у річці, у природньої.
Зараз ми, вона трохи ще постоїть, ми візьмемо, скриємо мішочок, додамо до неї холодної води і почнемо її потихеньку випускати у її природнє середовище. Як на мене, це більш такий гарний метод для того, щоб вся риба адаптувалась. Бо коли ми випускаємо з лотка, просто вона летить, падає, вона, напевно, переживає ще більший стрес. Ну, треба відзначити, що вона не лише стрес переживає, а вона й травмується. Да? Тому що, летячи у річку, там камінь, вона ж не зразу зупиняється і починає плавати. Вона влітає в воду, тобто вже виходить травма. Удар. Удар об воду. Тобто робимо все правильно. Ми робимо правильно. Ми по науці у кожну маленьку таку от... колобаньку ми запускаємо по декілька штук. Тобто на цю ми запустимо там штук 20. Це буде для них середовище таке, де вони будуть мати кормову базу, але не будуть мати хижака. Дуже чудово. Ну, а ви бачите, що з нами приїхали і діточки, які вже чекають, щоб прийняти активну участь у зарибленні річки Тиса. Бачимо, що зараз додаємо воду прямо в мішечок, яка тече струмкова. Це для того, щоб вирівняти температуру, якій зараз наша рибка ще декілька хвилин буде адаптуватися. Як ви бачите, це цілий технологічний процес. До речі, я завжди бачив, як рибу випускають саме з лотка. Чи по рукаву викинули і все. Ну, а тут зовсім інше відношення. Я сподіваюся, що це допоможе нашій форелі все ж таки адаптуватись і вижити в цих гарних умовах для неї. Зараз ми з дітками будемо випускати малька в його природнє середовище. Тихенько випускаємо. І дивимося, як рибка гарно виходить сама у воду. Друзі, коли ми сьогодні загружали рибку старого, який вона приїхала з аераторами, температура води була десь 17 градусів. І от, на мою думку, десь саме така температура є зараз і в цьому струмку. Десь теж градусів 17, не більше, може навіть менше, бо дивлюсь, що на у цьому красивому відерці одразу, коли набираєш воду, воно покривається іспариною. Це холодна вода. Це дуже чудово. Ой, як вона бігає. А, до речі, форельку, яку тільки що випустили, вона вже шукає собі місце схованки. Одразу ховаються, деякі біжуть на глибину, там ховаються, а деякі забиваються під камінчики.